Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Доїздився. У Луганську ліквідували екс-міністра терористичної ЛНР. І тепер час нервуватися його іншим колегам по роботі на ворога. Анонс сумних подій оголошує ГУР та Сили спротиву. Чому спроби росіян штурмувати Авдіївський Коксохім приречені на поразку? Які враження наших сил ППО від роботи французько-італійського комплексу «Мамба»? І яку ціль на десятки мільйонів доларів вибили бійці ТРО завдяки FPV-дронам, які коштують кількасот доларів? Більше про події 623-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака. Вогник у Луганську. Був так званий екс-міністр окупантів аж гульки і вже немає. У середу зранку злетіла у повітря автівка військового злочинця Міхаїла Філіпоненка. Раніше росіяни призначали його на посаду псевдоміністра внутрішніх справ так званої ЛНР. Філіпоненко особисто піддавав тортурам українських полонених і організовував мережу катівень на поки що загарбаній території Луганщини. Хто ж ліквідував окупанта? В ГУР кажуть, працювали спільно із силами місцевого спротиву. Яка доля чекає на інших поплічників окупантів? Очікувано така сама, натякають у головному управлінні розвідки. Наши партизаны, наши силы спецопераций, которые руководят партизанским движением, Главное управление разведки, Служба безопасности Украины, контрразведка выполняет задачу по ликвидации сначала управляющего состава, командного состава оккупационной администрации и сил, и дальше займется и в том числе рядовым составом. Ну, это может продлиться, там может быть с десяток-полтора лет, где бы они ни были, после того, как они убегут, их найдут наши спецслужбы, уничтожат. Это террористы в чистом виде, то есть они занимались 10 лет террором, потому подлежат уничтожению. Вот для того, чтобы потом за ними не бегать по всей России, по всему миру, их уничтожают сейчас на оккупированной территории. Так само зникатиме й інший керівний склад російського війська. На початку листопада ЗСУ завдали удару по командному пункту російського угруповання Дніпр на Арабатській стрілці. Ймовірно, новопризначений командувач угруповання Теплінський зміг втекти від крилатих ракет, але з іншим особовим складом, вочевидь, усе не так добре. І це підтверджують самі ж росіяни. Как минимум 3 уже полковников, его замов, его помощников уже похоронили россияне, оплакивали последние пару дней, так сказать. Вопрос по Теплинскому, самому командующему, пока еще открыт, но, скорее всего, он как минимум тяжело ранен, а уже после таких ранений, после захода скальпа, ну, даже если и выживет, то здоровье у него уже точно будет не то. Руководить он уже может максимум сестрами по больничній палаті і не більше того. Ті ж московити, які ще можуть віддавати накази на полі бою, без сумніву планують подальші штурми Авдіївки. І хоча подекуди окупантам доводиться котитися з териконів, отримавши точкове FPV-влучання. Утім, російська пропаганда вкотре прогнозує масштабний бій за Авдіївський коксохімічний завод. Згадують і криваві бої на Азовсталі. Українські військові експерти нагадують недолугим пропагандистам: Маріуполь був у ворожому оточенні, а з Авдіївкою ЗСУ отримують усе потрібне посилення. Коксохім – це сама по собі фортифікація, тому що там товсті стіни по 1,5-метрові, там багато підземних комунікацій різноманітних, по яким можна рухатись. Якщо не важкою технікою, то людьми точно можна рухатись. І ми всі ці шляхи знаємо, тому нам буде простіше. Ми можемо швидко міняти вогневі позиції, непомітно для ворога. Якщо він хоче спробувати взяти Коксохім, ну я думаю, що йому це буде зробити вкрай важко. І там є люди, доволі багато людей, які там ведуть бойові дії. Ротація за ротацією починає з 2014 року, тобто майже вже 10 років. Тобто знають, правильно кажете, знають там кожен кустик, кожен камінь, і там, ну, можна доволі довго воювати і тримати там оборону. Тримати оборону неба дозволять нові системи ППО. Перша інформація про розгортання в Україні французько-італійського комплексу «Сампті Мамба» з'являлася ще влітку. Тепер маємо і підтвердження її застосування. Французький комплекс «Мамбочка». Ракетки піздець. Цікаво, як відстрілялись, мене тоді не було. Важуть порівняно з нашими С-300.
но ракета-бомба. Мамба, твою мать. У російських операторів ППО, певно, така сама реакція, але є один нюанс. Блогер та волонтер Сергій Стерненко повідомив про найдорожчу ціль, знищену за увесь час застосування FPV-дронів на полі бою. На Куп'янському напрямку бійці підрозділу «Крила» 103-ї бригади ТРО уразили та вщент спалили російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Вартість ворожого ППО перевищує $24 мільйони. Олексій Пасак, 5 канал. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на 5-му, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. ЗСУ відбили 22 атаки супротивника на Бахмутському напрямку. Про це звітують у Генеральному штабі. Ворог продовжує штурмувати на Донеччині та Харківщині, проте безуспішно. Сьогодні армія Росії завдала 2 ракетних та 30 авіаційних ударів по Україні. Утім, наші воїни продовжують ведення наступальної операції, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Зокрема, ракетні війська уразили 8 артилерійських засобів, 2 склади боєприпасів, 3 засоби протиповітряної оборони, а також станції радіоелектронної боротьби. 1 загиблий, ще 4 поранені. Такі наслідки атаки росіян на один із портів Одещини. Протирадіолокаційна ракета влучила в надбудову цивільного судна Ліберії. Поранені 3 громадян Філіппін. Одного з них забрали до лікарні. Лоцман корабля загинув, ще 1 працівник порту поранений. Росія знову демонструє свій статус міжнародного терориста номер 1. І, власне, сьогодні ми про це, мабуть, будемо більше говорити і будуть говорити, в тому числі ті інституції, які, на відміну від Організації Об'єднаних Націй, приймають рішення, наприклад, щодо поставки до України ще більше зброї, особливо систем протиповітряної оборони. ЗСУ перекинули легку броньовану техніку на лівий берег Херсонської області. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики стверджують, що наземні операції наших воїнів набирають обертів, однак виконувати їх вкрай складно, бо попри те, що ворог відкинув свою артилерію вглиб Херсонщини, подалі від берегів Дніпра, натомість активізував авіацію. Як за таких умов ЗСУ вдається здобувати успіхів? Лідія Середюк розповість. Українські воїни продовжують роботу на окупованому лівобережжі Херсонщини і вперше перекинули туди бронетехніку. Цю інформацію оприлюднив Американський інститут вивчення війни. У своєму звіті він посилається на світлини, які в паніці поширюють російські військові, нібито ЗСУ форсували Дніпро. Як доказ, аналітики додають світлину з ймовірно машиною-амфібією, яка перевозить БМП. Окрім цього, наші оборонці оприлюднили відео. На ньому спецпризначенці долають води Дніпра і працюють на лівому березі, знищуючи окупантів. Українські сили утримують позиції поблизу Кринків, за даними Американського інституту вивчення війни. Це по інший берег Херсона і також на північному сході міста. За кількістю на лівобережжі зосереджений приблизно батальйон українських спецпризначенців, що значно більше, ніж під час попередніх рейдів. В останнє время, наверное, несколько недель количество разведгрупп и увеличилось до такого уровня, что мы можем уже контролировать некоторые регионы. Это еще не плацдармы в чистом виде, то есть туда еще не заводится тяжелая техника, но легкая техника там уже есть, та, которая может сама плавать. У нас все-таки на левом берегу и есть десантники, там и морская пехота, и мобильные войска есть. Они используют легкую бронетехнику, плавающую, которая, в принципе, без проблем преодолеет Днепр. Однак виконувати бойові завдання на лівобережжі надскладні географічно та стратегічно, говорить військовий оглядач Костянтин Машовець. Тому що потрібно налагодити постачання предметів матеріально-технічного забезпечення через річку під вогнем противника. Треба забезпечити прикриття протиповітряної оборони
Тобто, очевидно, тому що противник там дуже активно діє силами оперативно-тактичної армійської авіації. Попри це, Збройні сили України ще від літа продовжують роботу на лівому березі. В районі Кринок там очевидно, що передові підрозділи Збройних сил вже знаходяться в селі. Ну, по певній інформації вони навіть контролюють центральну частину села. І противнику не вдається поки жодним чином ніяк не ліквідувати, не звузити цей плацдарм. Інформація про те, що ЗСУ форсували Дніпро на Херсонщині, надходила у вересні. В оперативному командуванні «Південь» також підтверджували неабиякі успіхи наших бійців, завдяки яким ворог відтягнув від берега свої резерви. Однак чимало інформації під грифом «секретно» задля безпечної та успішної роботи наших воїнів. На левом берегу уже где-то полгода работают наши разведгруппы, довольно-таки глубоко заходя в тыл противника до 30 километров, корректируя артиллерийский огонь. Періодично наші бійці публікують загадкові відео із виконанням цих надскладних завдань. І з цього стає зрозуміло, на окупованій частині Херсонської області дуже гаряче. Лідія Середюк, 5 канал. 15 років за ґратами просидить зрадник, який хотів навести шахеди на позиції морпіхів ЗСУ на Запоріжжі. Агент ФСБ передавав росіянам координати оборонних та промислових об'єктів на території регіону. СБУ затримала зловмисника у травні цього року просто під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, чоловік був колишнім посадовцем податкової міліції. У 2011 році його звільнили за корупцію. Білі янголи поліції Донеччини вивезли всіх 15 дітей, які залишалися в Очеретиному та 2 селах Мар'їнської громади – Єлизаветівці та Катеринівці. Про це повідомляє в своєму телеграмі міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Проте іноді правоохоронцям доводиться докладати чималих зусиль, аби вмовити людей покинути зону бойових дій. Останньою погодилася евакуюватися родина з 2 школярами. До школи вони не ходили, її знищили росіяни. Проте тепер, завдяки янголам, вони можуть відвідувати школу. Таким чином, білі янголи врятували 126 дітей на Донеччині. Станом на 8 листопада залишилося вивезти 128 дітей з інших прифронтових населених пунктів Донеччини. Поліцейські щодня возять гуманітарну допомогу до родин та переконують їх виїхати.